Слава Україні! Знову звертаюсь до мешканців Лівого берега. Знаю, що вчора замість вишиванок вас змушували надягати красні галстуки з нагоди шабашу піонерії. Знаю, що в окупантів дійшли руки до паспортизації маломобільних громадян. Знаю, що вам говорять, що в окупованій нацистами місто Херсон утопає в руїнах, а херсонців шантажують і насильно вербують. Вас залякують і дезінформують. Нескорені мешканці Лівобережжя. Час розплати за ваш біль і розпач наближається. Нині задача кожного з вас – берегти своє життя та за можливості подбати про ближнього. Не слухайте тих, хто вас залякує. Тим більше, що вони самі зараз смертельно налякані. Їхнє командування їм бреше, вони про це самі знають. Збройні сили України працюють за дорученням президента України. Херсонська обласна військова адміністрація готується до деокупації. І вже затверджений план дій щодо життєзабезпечення деокупованих населених пунктів Херсонської області. Ми чекаємо тільки того єдиного повідомлення від головного штабу Збройних сил України, щоб невідкладно розпочати його реалізацію. ЗСУ на фінішній прямій. Наша помста буде потужною. Кожен, хто приніс смерть і горе в нашу країну, буде благати пощади. Не схиляйте голову, не опускайте руку. Чекайте, вірте, будьте готові. Слава Україні!